У Дніпрі стартував новий політичний сезон. Депутати знову у зборі і вже узгодили чимало стратегічних для міста рішень. Заборонили продаж алкогольних напоїв у кіосках, збільшили чисельність інспекторів з праці, проголосували за купу земельних питань. А разом з тим не скупилися на подарунки та на красне слівце. Зачитали чимало декламаційних звернень до Кабміну, Верховної Ради та Президента. Як працювали обранці, Юлія Кривас спостерігала. Після літніх відпусток міські депутати вже у зборі та готові ухвалювати стратегічні рішення. Дехто до залу пленарних засідань завітав із численними зверненнями до центральних органів влади, а інші – із подарунками. Вручили їх один одному, щойно розмова зайшла про депутатські гроші. Шквал обвинувачень з боку опозиціонера Сергія Суханова на адресу міських керманичів не залишився без відповіді. Депутату презентували навчальний посібник. Я, в частности, хочу сейчас помочь Сергею Анатольевичу и презентовать ему литературу, чтобы он в дальнейшем смог себя контролировать. Вот, пожалуйста, книжечка. Прошу ее передать Сергею Анатольевичу. Как называется книжечка? Как книжечка называется? Книжечка называется «Как помочь больной скотине в диалогах и рассуждениях». Той у боргу також не залишився, відніс міському голові так званий пледик Насірова. Каже, хотів віддати його прокурорам, але чомусь заніс не туди. Пледик Насірова, в принципі, кожному корупціонеру пригодиться. Положіть його, хорошо. Я думаю, з Мішою Лисенко вам на да, да, спасибо. Я это отправлю класс, там, к рыбе и еще к банке краски. У меня отдельный музей от вас есть. Это хорошо. Вот там положите. Обмін люб'язностями не завадив обранцям узгодити кілька важливих для міста рішень. Зокрема, заборонити продаж алкоголю у кіосках. Благородну та корисну постанову ухвалили, але не без зауважень. Одні казали, реалізація алкоголю вже регулюється державою, і міські депутати можуть тільки обмежити продаж таких напоїв під час свят. Інші наполягали, заборонити продавати спиртне повністю мають право. Если мы сейчас просто запретим, во-первых, этот запрет будет бессмысленным, потому что нормы закона все равно выше, и наши исполнительные органы просто не смогут исполнять то, что незаконно. То есть мы обязываем наши исполнительные органы делать то, что прямо противоречит закону. Регулируем лише відношення підпорядкованих наших органів, виконавчих органів Ради та комунальних підприємств щодо надання дозволу. Сперечалися депутати також стосовно чисельності апарату чиновників. Чимало зауважень у обранців було до кількості співробітників нещодавно створеної інспекції з праці. Її 10 співробітників майже півроку проходили так звану атестацію та сертифікацію. А от зараз виникла потреба додати до них ще 15 фахівців. Інспекція по труду в першу чергу стоїть на защиті інтересів чоловіка труда, щоб люди отримали день в білу, чтобы платился НДФЛ, который является одной из основных доходных частей местного бюджета. И в том числе инспекция по труду будет заниматься, так сказать, просветительской деятельностью и объяснять людям, если они будут получать в конвертах деньги, они просто себя лишают в будущем пенсии. В результате работы вместе с областной налоговой администрацией, вместе с пенсионным фондом и другими контролирующими органами, выяснился объем колоссальной работы. Я уже сегодня говорил, у нас только в городе зарегистрировано 55 тысяч хозяйствующих субъектов. Кількість чиновників збільшиться і у деяких інших відомствах. Зокрема, і у інспекції з благоустрою. Усе це через реформу децентралізації, наполягає міський голова. В рамках децентралізації нам передають дополнительні повноваження. У нас появляется ГАСК, у нас появляется инспекция по труду, нам передают функции миграционной службы, нам передают другие функции. Более того, очень плотно обсуждается вопрос о создании муниципальных полиций. Утім, після чергового пленарного засідання у Дніпрі додалося не лише чиновників, а й почесних громадян. Вагоме визнання мешканців отримала народна артистка Людмила Вершиніна. За 70 творчих років у мистецькій скарбниці акторки більше сотні театральних робіт. Отже, депутатам є у кого повчитися акторській майстерності, аби пленарні засідання з циркових вистав плавно перетворилися на професійні театральні. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.